Сьогодні стало відомо про смерть ще одного волинянина-захисника. Віктор Буштер, мешканець села Ростань Шацької громади, помер 16 вересня у Запорізькій області, де проходив військову службу. У травні йому виповнилося 56 років. Мобілізований був у січні цього року, служив старшим бойовим медиком у мінометній батареї 3-го механізованого батальйону у званні штаб-сержанта. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Вічна пам'ять герою.